По Дотовицькому, звичайно, це для нас втрата. Це втрата такого рівня гравець, і це порядна людина, яка без будь-яких проблем влилася до нашого колективу, яка вирізнялася своєю порядністю та, знову ж таки, людськими якостями. Ну і плюс до цього, звичайно, це дуже це відмінний футболіст, як на мене. І замінити його кимось одним буде, мабуть, неможливо на сьогоднішній день. Але ми можемо, знову ж таки, побажати Андрію і бажаємо Андрію успіхів. Все-таки, я думаю, він заслуговує грати в Лігі чемпіонів, на жаль, не з Колосом. Але так сталися обставини. Тому ми все-таки бажаємо йому успіхів. І, знову ж таки, щоб він себе реалізував і його мрії як здійснились. А ми будемо шукати, будемо пробувати замінити його за рахунок командної гри. І, знову ж таки, в нас теж є підсилення, і я вважаю, що ми теж вийдемо з цієї ситуації з високо піднятою головою.